Сьогодні у Слов'янському міжрайонному суді чекали на тамтешнього секретаря міської ради Жана Кіма. Нагадаю, його підозрюють у порушенні закону про запобігання корупції. Мали відбуватися два слухання за цією справою. До зали суду Жан Кім не дійшов. Сказав, що їде у відрядження. Як з'ясував прокурор, і туди Кім не доїхав. Докладніше дивіться далі. Це і є те приміщення площею 112 квадратних метрів, яке дружина Жана Кіма за рішенням суду приватизувала незаконно. Прокуратура наполягає, що тому сприяв її чоловік. У минулому у приміщенні була дитяча лікарня. 15 березня 2018-го апеляційний суд Донеччини зобов'язав Богданець повернути будівлю в комунальну власність. Йому стало відомо 17 січня, але безпосереднього керівника, голову виконкому, головуючого на засіданнях виконкому, міського голову, про наявність у нього реального конфлікту інтересів, тому що Богданець є його дружиною, він повідомив тільки 30 січня, тобто через 13 днів. А хоча відповідно до законодавства повинен зробити це на наступний день. Перше сьогоднішнє судове засідання о 10 ранку. Суддя Ілляшевич зачитує заяву підозрюваного. Надійшло на розпорядження міського голови від 16.01. Відрядити Кіма Жана Миколайовича, секретаря міської ради, до міста Києва, Інституту підвищення кваліфікації керівних кадрів Національної академії державного управління при президентові України для участі в тематичному короткостроковому семінарі «Децентралізація влади в Україні та реформування місцевого самоврядування». До зали суду секретар міськради не дійшов жодного разу. На сьогоднішнє засідання його за рішенням судді мали доставити працівники управління захисту економіки. Також прошу суду вручити до матеріалів судового провадження рапорт уповноваженого управління захисту економіки, яким вшивали заходи щодо виконання ухвали про здійснення приводу правопорушника Кіма Жана. Ми обязаны сделать привод, то есть физически установить человека, физически, и передать ему привод, правильно? Вы дома его не нашли, да? Ну, конечно, конечно. Мероприятия делали, не знаю, конкретные мероприятия я вам рассказывать не буду, но поверьте, работа велась. Это не значит то, что мы взяли привод и забыли о нем. Суд осуществляет рассмотрение. Есть разные механизмы приостановки сроков, потому что чтобы человек не скрывался. Почему сроки не приостанавливаются? То есть, ну, если человек не является и не хочет, что мы человека не должны привлечь к ответственности? Пусть приводят. Я не против, чтобы, если судья считает, что другого способа нет, как заслушать Кима Жана Николаевича, то значит, есть законные правовые методы. Я приводом не занимался. Вот я сразу получил эти повестки в законном, как по-моему, отправил их по тому месту, куда они должны попасть, кто должен заниматься приводом. Я подписываю 1000 документов за день. И сказать, что я подписал, если вы думаете, что я запоминаю время сотрудника, там, кто поехал куда и зачем, наверное, вряд ли. Згідно заяви Жана Кіма, у відрядженні він буде до 24 січня. Разом із повісткою за місцем роботи буде направлена повістка і відповідний лист, де буде попереджено про те, що вже це не в перший раз, і що навіть якщо є таке поняття як відрядження, але про відрядження можна було повідомити і раніше, з тим, щоб суд міг якимось чином вжити заходів. Сьогодні ж о 15-й друге засідання за цією справою. Це відео голови громадської організації «Слов'янська Січ» Василя Хоменка. Головуючий суддя Денис Воронков з'ясовує, Жан Кім до місця відрядження не доїхав. Листа першого заступника директора Укрзінституту номер 23-11/7 від 22.06.19 року направлена на запит ВО керівника Слов'янської місцевої прокуратури, вбачається, що Кім станом на 14.00.22.19 року до інституту не прибув. Клопотання прокурора щодо приводу Кіма на наступне засідання суддя відхиляє. Стосовно Кіма буде направлена повістка на ім'я голови з вимогою повідомити його про чесне місце розгляду справи до 5 лютого. І до 5 лютого, щоб вказана повістка нам не поверталася. Крім того, судом буде направлена суд роз'яснення прокурору його права звернутися до міського голови з приводу порушення трудової дисципліни. Якщо суд винесе рішення, що Жан Кім винен, той має сплатити штраф у розмірі 1700 гривень та звільнити місце роботи. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на ЮА Донбас.